Дніпропетровщина – лідер України за кількістю іноземних інвестицій. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на міжнародному інвестиційному форумі Ukraine Invest Talks Dnipro. За роки незалежності України в економіку області залучили майже 5 мільярдів доларів. Тож у Дніпрі нині говорили про інвестиційний клімат та приватно-державне партнерство. Всі подробиці далі у сюжеті. Світлофори не працюють, на дорогах затори. Зранку Дніпро паралізувало через робочу поїздку на Дніпропетровщину прем'єра Дениса Шмигаля. Спочатку він завітав на міжнародний форум Ukraine Invest Talks Dnipro. Окрім нього, сюди з'їхалися представники Офісу президента, очільники парламентських фракцій, мери українських міст, керівники облдержадміністрацій, бізнесмени та експерти. Усе задля популяризації інвестиційного потенціалу регіонів. Онлайн до конференції долучилися представники 40 країн світу. Дніпро, за словами міського голови Бориса Філатова, успішно співпрацює зі 135 країнами світу. Один із найбільших інвестпроєктів – будівництво метро. Залучати нові інвестиції у місто планують і надалі. У переліку найсвіжіших інвестпроєктів можуть бути нові виробничі лінії, наприклад, Дніпрометизу чи інших компаній. Ще одна наша перевага, яку наразі мало задіяна в економіці. Це велика ріка. Місто є останньою точкою на річці Дніпро, куди доходять сучасні кораблі, чия вантажопідйомність становить 5200 тонн. Як транспортний хаб Дніпро здатен приймати великі кораблі з Середземного і Чорного морів. Успішною роботою з інвесторами хвалиться і тимчасовий очільник Харкова Ігор Терехов. Такий форум планує організувати і у себе. Це банк реконструкції і розвитку європейський, це Європейський інвестиційний банк. Ми вместе строїмо сьогодні дві станції метрополітена, закупаємо новий підвіжний состав. Дуже великі інвестиції сьогодні у нас йдуть в розвитку транспортної інфраструктури. Тому ми готові, ми відкриті до співпраці і чекаємо інвесторів. Реформи, діджиталізація. За словами прем'єр-міністра Шмигаля, українська влада покращує інвестиційну привабливість України. Точки уваги держави зосереджені на основних питаннях. Це сприяння розвитку і залученню інвестиціям, сприяння кредитному ринку, розвитку кредитного ринку, довгих і дешевих грошей. І, звичайно, це розвиток інфраструктури. Без цього інвестори не прийдуть, тому що мають бути дороги, мають бути аеропорти, має бути відповідна соціальна інфраструктура. Розвиток інфраструктури, реконструкція лікарні швидкої допомоги у Дніпрі. Тут повністю поміняли комунікації, вікна, дах, оновили фасад і закупили медобладнання. На все витратили 130 мільйонів гривень. Це гроші області, міста та Світового банку. Появився ангиограф современного класса, который будет позволять, не теряя времени, проводить диагностику больных с подозрением на острый инфаркт миокарда и своевременное стентирование. Появился магнитно-резонансный томограф, что очень важно для больных, которые поступают с острым нарушением мозгового кровообращения. Это тоже золотой стандарт, это визуализация процесса на ранних стадиях. Показали прем'єру і об'їзну дорогу, яка має з'єднати Запорізьку трасу з Південним мостом. Будувати її почали ще у 2012-му, потім проєкт заморозили. Втім, вже другий рік, як роботи відновили. Нині об'їзна готова на 60%. Вартість будівництва – 1 мільярд 600 мільйонів. Закінчити Південний об'їзд обіцяють вже наприкінці 2021 року. А будівництво аеропорту у Дніпрі, пообіцяв прем'єр-міністр, пришвидшиться протягом 2 місяців. І за 2,5 роки його мають завершити. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».